Поки до сесійної зали сходяться депутати, перед приміщенням райради збираються люди. Вони теж хочуть потрапити на засідання. Коли з'ясовується, що всіх охочих зала не вмістить, виникає суперечка. На вулиці багато людей. Ярослав Йосифович, ми ще сідемо. Депутати приймають рішення провести сесію у будинку культури. Можливість добровільно об'єднатись в громади люди отримали у лютому 2015-го. Саме тоді Кабміном було прийнято відповідний закон. Сьогодні створити ОТГ вирішили і у Тиврові, каже голова райради Ярослав Красовський. Відповідне звернення, яке підписали 17 голів сільських рад, вирішили направити до Кабінету міністрів. За словами голови Тиврівської селищної ради Сергія Кицишина, ОТГ з адміністративним центром у Тиврові плюс ще 17 навколишніх сіл хотіли створити ще у травні 2015-го, але не змогли через низку причин. Небажання сусідніх громад об'єднуватися. Через перше, те, що не було проведено ніяких консультативних і роз'яснювальних робіт щодо створення об'єднаних територіальних громад. По-друге, не було затвердженого перспективного плану громад. Тому що в 2015 році була думка, існувала думка про 4 громади, про 6 громад. Лише в 2018 році почали говорити про 2 об'єднані територіальні громади – Гнівань та Тиврів. Антон Мотузюк – голова найближчої до Тиврова громади. Визнає, в цьому селі люди 5 років зважували всі за і проти. А довго тому думали, тому що перепони були і в громаді, і погляди свої були, тому що життя вимагає, наша громада більш спроможна була. Василь Голотюк – голова Асоціації органів місцевого самоврядування Тиврівського району і Струєнецький сільський голова. Його громада каже, можливість заявити про своє бажання приєднуватись до Тиврова отримала лише нещодавно. Одним із умов чинного законодавства ми могли прийняти рішення тільки тоді, коли є спільний кордон з об'єднаною територіальною. Це є вимогою закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Нас, так як ми останнє село в районі, спільний кордон з'явився тільки після того, як прийняли рішення Бушинська сільська рада і Крестянківська сільські ради. Поки в Тиврові вагались та думали, три громади вже відійшли. Ярошівська до Лука Мелешківської ОТГ, а Гнівенська та Сутиська створили свої власні, каже Ярослав Красовський. Перевага Тиврівської громади, за його словами, тут є необхідна соціальна інфраструктура, школи, лікарні, садочки. В плані соціальної інфраструктури Тиврів має перевагу. Наприклад, в галузі освіти в нас є прекрасні навчальні заклади Тиврівського ліцею, є музична школа, є інклюзивно-ресурсний центр. Чи дослухаються до прохань Тиврівської громади, стане відомо вже протягом цього тижня, каже радник голови Вінницької облдержадміністрації з питань децентралізації Олег Левченко. Питання державної політики, яке формує відповідальний орган Кабінет міністрів, от власне він буде вирішувати. А час добровільності поки що залишається в законодавстві, ніхто його не відміняє. На кінцеву конфігурацію адміністративного устрою буде вирішувати Кабінет міністрів. Ольга Орел, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.